Ця приправа чудово підходить до м'яса, риби і навіть сирних страв. Я приготувала її вдома. Отже, апельсин натерла цедру, тоненькими смужками нарізала цибулю. Все це потрібно висушити або в духовці, або в сушарці. Далі перебила все це в блендері, тож поки сезон апельсинів, варто приготувати. Далі в глибокій мисці ми об'єднуємо імбир, сушену паприку, якщо є своя, чудово, сушений часник, чорний перець та куркуму. Все це добре перемішати, додаємо сіль та лимонну кислоту для маленької кислинки. Все перемішуємо, можна знову перебити блендером. І вуаля, універсальна приправа готова.